Доброго ранку та смачного сніданку усім любителям кіно. Фільм, про який піде мова сьогодні, викликав аж надто багато суперечок у Сполучених Штатах. Адже, незважаючи на цікавий оригінальний сценарій, потужний акторський та режисерський склад і непоганий бюджет, стрічка отримала зовсім небагато схвальних відгуків, на додаток до скромних касових зборів. Аби вам було простіше визначитись, чи варто витрачати свої гривні на перегляд цієї загадкової прем'єри, я розповім детальніше, що ховається за крутою назвою «Аудитор». Ваш син – надзвичайний юнак. У нього дуже розвинені когнітивні навички. У нього більше спільного з Ейнштейном і Моцартом, ніж із нами. Сюжет обертається навколо хворого на синдром Аспергера, або, простіше, аутизм, чоловіка на ім'я Кріс Вулф, якого з дитинства виховували долати труднощі та будувати світ для себе самому. Тепер він працює бухгалтером та відмиває гроші найнебезпечніших кримінальних організацій світу. Але протягом фільму стає зрозуміло – це ще не найгірше, що він робить. То хто ж він такий? Аудитор. Типу фінансовий ревізор? Не зовсім. Головні ролі виконали Бен Аффлек, Анна Кендрік, Джонатан Сімонс та Джон Бернтал. Режисером виступив Гевін О'Коннор, що зняв «Воїна», а сценарій обирався один із найкращих. Та це не врятувало фільм від провалу. Чи то фільм в цілому виявився невдалим, чи то глядачі ще не готові до таких мудрованих сюжетів, мені достеменно невідомо. Можливо, як і бійцівський клуб або хранителів, цю стрічку гідно оцінять пізніше. А поки що ставлю прем'єрі оцінку 5 сумних Бетменів із 10. Якщо ви маєте протилежну думку, не соромтеся писати у коментарях під цим відео. На все добре і до наступних кіношедеврів!